Вітаю, прийшов час нашої інформаційної варти, Це Радіо НВ з вами, як завжди, оцій парі Сергій Фурса. І зі мною мав би бути Віталій Сич, але він все ще не спецзавданні. У п'ятницю він вже повернеться, а поки що, поки що вас чекає шоу одного актора. Буду я, ну і хіба що з, з Трускавецькою, да, яка є спонсором нашої передачі і дозволяє мені якось е, дихати. Давайте передишку, поки я п'ю і змащувати горло, бо годину говорити, це такий так собі дуже-дуже новий досвід. Тож, повторюю, е прийшов час нашої інформаційної варти, під час якої я завжди говорю вам, що якщо ви нас чуєте, ви є супротив. Той самий український супротив, який зупиняє російську навалу і просто плющить російських окупантів, е як фізично, так і морально. І ми це бачимо. Ми постійно це бачимо. Насправді це дуже кумедно, тому що е, зараз 21 століття ми відразу бачимо всі ці прояви російської пропаганди, чи то космонавтів у космосі, е, які обвішані флажками, е, іконками, і бозна чим виглядає, як в воді маршрутки. Реально російський космонавт е, на МКС, да десь там у космосі наверху, да, сидить в воді маршрутки. І пам'ятаєте, Армагеддон колись дуже-дуже давно вийшов, ще здається, в 90-ті, і там був російський космонавт Лев Андропов. І тоді ми всі були трошки ватою більшою. Да? І я не пам'ятаю навіть, ну як так так зображувати космонавтів, це ж карикатура. А ні, це не карикатура, це реальність. Так само, як реальність ефіри на російському телебаченні про те, що. Щасливі батьки вітають нову ладу, яку вони отримали через вбивство свого сина в Україні. Ну, щасливі батьки, да, в кожну родину по ладі. Да. Це такий новий лозунг е, Путіна. Тож що це все безумство ми бачимо, і ми розуміємо, що воно стало результатом, в тому числі того супротиву, супротиву, яке чинить Україна, і я впевнений, що буде чинити, незважаючи на там внутрішні проблеми, які зазвичай у нас є. От тільки що в новинах закінчили про Венедіктову і Баканова, за яких вже обох проголосували. Але я про позитивне спочатку давайте позитивне сталося неймовірно, здавалося сьогодні. Лише сьогодні новина. Ми тут вже місяць, два постійно згадували прокурора САП. Комісія ніяк не могла зібратися і проголосувати за нього. І от диво, дивне, комісія зібралася. Зібралася вона сьогодні і нарешті підняли свої ручі, рученьки і проголосували за те, що от переможець конкурсу дійсно переможець треба було тягнути сім півроку знаєте не пройшло і півроку ні пройшло да проголосували і начебто вже перепон мало але знову ж таки українська бюрократія ще попереду е, і там кумедно, що насправді оце звільнення і Венедіктова і може стати на заваді, бо є певні бюрократичні процедури, пов'язані зараз з Генеральною прокуратурою. І чи обов'язково тут наявність генпрокурора, тут навіть юристи плутаються, здається, чи має бути, чи він не має бути. Тож, ну ще один крок принаймні, зроблено. І цей крок дуже важливий із точки зору демонстрації всьому світі, що дійсно є політична воля боротися з корупцією, бо це було індикатором. Ну і вже насправді смішно е, ставалося. Чи, я, чи стануться затримки на даному етапі після комісії, яка проголосувала ще на півроку, уявимо, ну таке можливо, да? ще на півроку раз, і зупинилися. Ну можливо, да, але ж вступ в ЄС нікуди не дінеться. Е, верніше, фактор вступу в ЄС. І якщо ми ще бажаємо змучатися над західними партнерами, ми ще будемо місяцями зволікати вже з якою бумажкою від Генпрокуратури, яку треба отримати, щоб нарешті переможець конкурсу, і реально чесна і крута. Людина Клименко отримав свою посаду. Ну, а ці от звільнення Баканова і Венедіктова, вони десь так стрімко сталося, хоч ну насправді по Баканову ми тут, здається, з вами місяць тому обговорювали, що політика писало ще місяць тому, що він, його пост хитається. І тут питання лише у тому, що чи вирішить його просте звільнення Івана Баканова на когось іншого. Проблему збуду, а проблема там є. Да? І кількість зрадників про це свідчить да, дійсно дуже дуже багато людей з СБУ. Але це не дивно. Це не дивно, чому? Тому що якщо ви запитаєте українського бізнесу, що він думає про СБУ, що він думав про СБУ ще напередодні війни, ніхто б з українського бізнесу, по-перше, вам би розповідав, що вони думають. І там би цензурних слів було мало. А по-друге, ніхто б не здивувався, що там багато зрадників. Ми вже вивчили на цій війні, що най... Найближчий друг, знаєте, пам'ятаєте цю пісню віагри Найкращі друзі дівчини то брильянти. Так от найкращі друзі Путіна в Україні це корупціонери. Так якось устається, що всі колаборанти вони десь по паралельно ще є корупціонерами. Ну, тому що дуже просто. Це людина безцінності, яку можна шантажувати, яку можна купити. І ось вони виникають, вони стають колаборантами, вони стають друзями Путіна, вони допомагають Путіну у війні проти України. А Служба безпеки України. Вона була розділена перед війною на дві такі умовні частини. Перша частина це чесні хлопці з контрозвідки і Альфа, спецпідрозділ, чесні, нормальні хлопці. Але вони в тіні іншої частини. Ті, хто займаються умовною корупцією і ті, хто займається умовною економікою. Чому я кажу умовною? Ну тому що ці люди займаються виключно одним. Вони кошмарять бізнес, кришують контрабанду і заробляють грошенятки. Ці люди дуже багаті, всім це відомо. Ну, взагалі, всім це відомо. І тому вже бо з нас років. Бо з нас років ведеться розмова, що треба зробити реформу СБУ, не звільнити там одного Баканова на іншого когось. Да, хоч ну з Бакановим це також да, така смішна історія. Знаєте, давайте призначимо під час війни на голову спецслужби просто друге дитинство президента. Що може піти не так? Ну от що може піти не так, продемонстрував в початок війни. В тому числі, але головна проблема тут не у Баканові, не у, там у кумівстві, световстві, не в усіх цих речах. Проблема в тому, що служба є корумпованою і служба є нереформованою. І проблема в тому, що вже давно ми, як Україна, пообіцяли нашим західним партнерам зробити реформу, зробити реформу Служби безпеки України для того, щоб... Відібрати в неї ці функції по контролю корупції економіки, бо там є виключно корупція сама по собі. Да, це кошмарення бізнесу, але вози не там кожна людина поза СБУ каже, да, да, це треба реформувати. Потім будь-яка така людина, яка приходить на голову СБУ, сідає вперше там вечір з кимось, хтось їй пише на серветці суму, і, і людина стає дуже-дуже проти реформи Служби безпеки. От виникає безліч причин не робити цю реформу. І це така тупікова історія. І подивимось, от просто зміна голови там. СБУ на когось іншого, це буде просто перестановка кроваті в борделі, вибачте. Да, без реформи. Зрозуміло, зараз війна, да? і зрозуміло, багато людей скажуть не на часі. Але ну коли як не зараз? Да? Бо це ж насправді, от дуже багато хлопців дівчат дівчат СБУ, вони зараз гинуть. Це чесні люди, да? чесні патріоти. Але кожна така загибель і нас, а так це СБУшник, ціль з ним зрозуміло. І це. Так нечесно, по відношенню до тих чесних хлопців, які там є, вибачте, за мій каламбурші, чесно не чесно. І тому ць, війна робить цю реформу ще більш нагальною для того, щоб спецслужба стала ефективною. Бо в нас в СБУ зараз народу більше, ніж там у ФБР, да, більше, ніж там у спецслужби Франції. Ну, окей, да, а толку цього... Ми розуміємо, чим займаються ці люди знов ж таки. Це проблема для бізнесу, це проблема для економіки і проблема для інвестицій. Зрозуміло, зараз під час війни всі вся економіка вона в нас залежить виключно від ситуації на фронті, але потім війна пройде. І постане питання інвестиційного клімату, і знову ми повернемось до теми ЗСБУ. Тому це звільнення не є сюрпризом, як і те, що намагання там зробити вертикаль ще більш вертикально. Чому звільнили Венедікта? У мене немає відповіді. Я не розумію. Да. Наші претензії до неї не було. І головне, щоб це. Ну, тобто, Венедікта призначали, і вона йшла. Емоції десь це не викликає. Викликає питання: а чому зараз? Да? Чому там, наприклад, шукаємо колаборантів в прокуратурі? Звісно, там багато колаборантів. Це з прокуратура, ми всі знаємо, але не шукаємо їх в ДБР. ДБР, яке спалювало, як виявилось, документи по злочинам, пов'язаним з росіянами в перші дні війни. Там і по харківським угодам, там і по Медвічуку, там і по Януковичу. І, та, і поки ДБР там не вийшло з Мукачівського котла, начебто їх і не помічали. Потім вони вийшли, ну, і там зрадників нема. Начебто, да? тому мотивація звільнення Віндіктами не до кінця зрозуміла, і є, мені б дуже дуже хотілося, щоб це не було пов'язано з прокурором САП, щоб ми нарешті пройшли цей шлях до кінця. Тепер чому можливо, чому саме зараз нарешті, ця крига скресла, і ми отримали, начебто отримали, ну, принаймні отримали прогрес по прокурору САП. Можливо, тому що завтра має відбутися наступна зустріч у Рамштайні. Наші західні партнери, зрозуміло, публічно такого не казали, але передача нам озброєння дуже пов'язана з довірою до нас по будь-яким напрямкам. І от якщо довіри немає, то озброєння передається не так активно. Воно передається, да, але не так активно. І от що може бути відповіддю, що ми розуміємо, що нам. Та ситуація, яка є на фронті, дуже залежить від темпів. Да? І от тобто, темпи просування росіян чи темпи наших контратак прямо залежать від озброєння, а значить, прямо залежить від довіри до нас е, з боку західних партнерів. А ця довіра залежить від прокурора САП. І таким чином, наявність відсутність політичної волі е, у боротьбі з корупцією прямо впливала. Ми можемо це пропонувати. От я зараз спекулюю. Да? Я не хочу казати це як факт, але вдається прямо впливає. На те, що е, відбувається на фронті, і тому вкрай важливо, щоб е, ці питання були прибрані, і західні партнери бачили тут надійність, не бачили там якихось агентів е, е, Путіна чи просто корупціонерів, і чи не бачили людей, яких постійно кидають. Оце ж дуже важливо. Бо західна зброя важлива, і ми маємо е, нам всім подобаються ці вибухи е, зранку і вночі е, після того, як працюють Хаймарси, дуже подобаються. Але е, е, ми можемо бути упередженими. Да? А от е, хто точно, точно вказує нам на те, що ця зброя, американська зброя, просто нищівний урон наносить російському его і російським військам, то це самі росіяни. І це діяльність російської пропаганди. Про що я кажу? Про істерики пропагандистів і про дуже чіткий наратив тих самих пропагандистів, які розповсюджують інформацію, намагаються розповсюджувати через західні змі, що Україна нібито торгує озброєнням і нібито намагається там перепродувати комусь озброєння, яке надають американці. Жодного факту цього немає. І ми розуміємо, що це ну, дуже важко уявити, як зараз приходить до України озброєння при такій увагі, при такій контролі всього кордону, а раптом потім воно десь опиниться в Мексиці. Але Росія активно на цьому спекулює. Е, ця історія розпочиналася ще кілька місяців тому, ще здається, чи то в травні, чи навіть в квітні, коли оцей, е, швець. Почав розганяти цю тему, що там хтось торгує гуманітаркою поставкою зброї з України. І дуже було дивно, що раптом він став дуже популярний там, в українському Ютубі, в українському Фейсбуці. Як так відбувається? Якась людина no name. Взагалі, ніхто. Да? Якийсь. Е... Інфоциганин, який там торгує тим, що він колись навчався в одному будинку з путіним, причому не перетинався з ним. Раптом став дуже популярний з нуля в українському Фейсбуці. Що то було, навіщо то було. Тобто хтось допомагав цій інформації. Так зазвичай траплялося з тими наративами, яким дуже подобаються росіянам. Бо їх пропаганда працює на багатьох рівнях, і вона дуже активна. І от з збройням також активно Ця тема просувається і зараз ще активніше просувається. через корисних ідіотів на заході, через агентів Путіна на заході, через наявність тої певної недовіри, яка є до України, все ще є до Украї... Ну давайте так до українських чиновників, да не до українського народу, до якого є величезна повага і до. Зараз слухайте, Ірландія зараз закрила безвіз для біженців інших окрім України. Тому український народ, українські військові просто суперповажні, але українські політики завжди викликали питання, і от на цій темі росіяни спекулюють. І сьогодні така. Так, Найвища точка російської пропаганди, коли вони паляться, знаєте, на цьому всьому. Вийшов Медведєв у своєму телеграм-каналі, проспався там. Після він там на вихідних пообіцяв Україні судний день, якщо ми щось там подумаємо про Крим. Ну, такий термінатор навітній да? Потім, напевно, пив довго, і сьогодні зранку проснувся і почав розповідати. Знову це як голубом глазу, що. Американці хитрі поставляють зброю Україні. Чому? Не тому, що вони борються за свободу і демократію в світі, не тому, що вони бажають наваляти Росію, навіть, а тому, що вони хочуть разом з українцями торгувати контрабандною зброєю. От легшого шляху не вигадаєш, ніж переправити зброю в Україну і звідси її потім кудись відправляти. А це ідея, яку просуває російська пропаганда, а зараз озвучив той самий Медведів. Він там написав знову цей строкатий пост на. Мільйон слів, де здається, що в людини просто екзальтація і похмілля разом. Але ідея була у тому: просто просування того самого наративу. Через Медведєва, це, до речі, дуже добре видно. То він розповідає, що Польща там планує захопити Україну, а Румунія, Молдову, підсилюючи і відсвічуючи ту саму російську пропаганду. А зараз він розповідає про російську зброю. Яка головна ідея? До чого я це кажу? Що для росіян критично важливо, щоб цю це озброєння новітнє ми не отримали? Чому? Тому що вони просто не вміють з ним протидіяти, тому що таких технологій у росіян немає. І тому що насправді це озброєння, от ті самі Хаймарси, да я не військовий експерт, відразу да я тут трошки. Зверху пройдуся, сприймайте це як розмови бабці десь під домом, але це озброєння було створено для того, щоб протидіяти стратегії війни, яку проповідував радянський союз. А російські генерали зараз повністю її повторюють з цим вогневим валом все винищити своїм свої артилерією. І зуміло, тільки артилерії не було ніколи у західному світі і не буде. Да? І вони мали б знайти слабку точку такої стратегії і протидіяти. І от саме ця точка була ця склади і логістика, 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 логістика. Це було дуже важливо, як перші тижні війни, коли саме ударами по логістиці українська армія зникровила перший наступ росіян, так і зараз. І от тому, оскільки в них нема чого протиставити Хаймарсу, він показує і безглуздість і навіть там С 400 Да ха Хаєр ти купив С 400 воно не працює. Порушив свої там, відносини з американцями, поставив питання на співпрацю в НАТО заради С400, який не працює. Так от у росіян того всього немає. І вкрасти виробити чи там, відправити спецназ на лінію фронту в тисячу кілометрів, щоб якось спіймати той Хаймарс і його знищити. Ну, удачі. Да? Це все не працює. Зрозуміло, що чим більше буде в нас того озброєння, тим важче буде росіянам. І вони це розуміють, і ми це розуміємо, і американці це розуміють. І росіяни намагаються зробити, як знищити на полі бою, це важко, але вони намагаються не допустити, щоб це озброєння прийшло до України. І тому вони розповсюджуються скрізь ці ідеї про те, що українці чи то з американцями, чи то з корумпованими ЦРУшниками. Знаєте, це ж дуже улюблена тема, яку підтримують і Голлівуд, і так далі. Оці корумповані ЦРУшники, корумповані там якісь політики, які валіють торгувати зброєю. І вона дуже добре лягає, в тому числі західному споживачу. І от вони на цьому полі працюють, намагаються розповісти всім, що Україна торгується зброєю, щоб тільки ми не отримували західної зброї. Бо знову ж таки, це дає нам конкурентну перевагу на полі бою. Навіть з цим валом старого озброєння, яке зараз тягне Росія, а у Росії зброї немає. І більше ми бачимо, що в пошуках озброєння Росія Путін зараз летить до Тегерану. Чорт забирає наддержава, велика велична Росія. Їде купувати безпілотники в Іран. Іран, звісно, каже, що ні, ні, ми не будемо продавати, але ну кому ми віримо? Ірану чи Сполученим Штатам, які навіть не дають докази супутникові знімки, що Росія, російські представники були на полігоні. Вони оглядають ці безпілотники, ударні і так далі. З одного боку, звісно, неприємно, що Росія може, хоч якісь якось поповнити своє парк озброєння. Але з іншого боку, ну ви розумієте, по-перше, ви які високі технології в Тегерані? Ну що там буде? Да? І там точно не буде озброєння на найостан... найсучасніших поколінь. Ну не буде. Навіть якщо їм там китайці щось позичили. Тож це демонструє насправді нікчемність Росії і підтверджує, от навіть нікчемність Росії підтверджує зараз Путін, який сказав, що технологічний удар дуже сильний. Сильний, да тому що Росія це бензоколонка, яка Продавала нафту і газ і отримала все інше. Технології там нема, бо технології не можуть розвинутися у суспільстві повністю корумпованому, авторитарному і тоталітарному. Не можуть. Да? Плюс імпортозаміщення зараз не працює. Такий приклад, насправді, щоб ми зрозуміли, чому імпортозаміщення не працює. От від є Шахтар. І зараз Шахтар йде по шляху імпортозаміщення бразильців. Ми розуміємо, що. Щоб вони не говорили про молодь. До цього по цьому шляху, до речі, пройшло Динамо Київ. Імпорта замістили легіонерів, бо у Суркісів закінчилися гроші. Ну, нема вже грошей. Да? Після того, як Приватбанк був виведений з ринку, гроші закінчилися. І от коли в Динамо Київ пройшло це імпортозаміщення, то раптом виявилося, що команда грає набагато гірше. Можна це прикривати будь-якими розмовами. От Путін це викликає, прикриває там розмовами про розвиток внутрішнього виробника, підтримку і так далі. В Україні це говорять молоді футболісти, школи і так далі. Але результат один і той же команда грає гірше, бо з будь-якими легіонерами зараз у сучасному футболі команда буде грати краще те саме в економіці, те саме в технологічному секторі, в секторі безпеці. Наприклад, нам зараз надсилають озброєння ПВО. Мало б прийти, я думаю, це знову-таки, публічна інформація. Це я жодних секретів не видаю, які з виробили... У співпраці Норвегія і Сполучені Штати. Тобто навіть Сполучені Штати для того, щоб зробити щось добре, співпрацюють з Норвежцями. І весь світ співпрацює. І, і це весь світ цивілізований. А зараз ми бачимо, що Росія формує цю зла. Ну, от реально, вісь зла. Минулого тижня, здається, вони визнали там ДНР, ЛНР, Сірію спочатку, а потім Північна Корея. От це така війська. І потім ще Іран. Да? Режим мул, режим терористичний, який в Бозна скільки років перебуває під санкціями. Ну і власне да, в них спільні цінності, бо трошки там православний Іран у Росії, фундаменталістські, ісламський фундаменталізм у Ірані, це все їх об'єднує у цьому консерватизмі своєму. І така реальна візла. Туди навіть Китай офіційно боїться долучатися, бо він так бореться за право володарювати і право конкурувати з Сполученими Штатами у всьому світі. І тому, коли ти кучкуєшся у цьому світі нікчем. Світі невдах і зла, реально зла там Іран, Північна Корея і Сірія. Ну, Росія зараз долучається, намагається типу об'єднати під собою. Туди ж, напевно, йдуть ці, ці зустрічі з талібами і так далі. Всі, хто не, не потрапляє, там, хто є нерокопожатним. От, до речі, дуже подобається це порівняння: от ці, ці Ірани, Сірії. Е... І північна Корея, це як знаєте, на кого робила ставку Росія, коли вона вторгалася на царьова, на сівковича, на всіх цих алкоголіків Януковича. Да? От десь принаймні, така історія в світі: Росія саме тільки з такими людьми, з токсичними країнами, може співпрацювати, але вони намагаються вибудувати цю візлаху, щоб, хоч якусь кооперацію, всередині цієї вісі, налагодити. І звісно, без цієї кооперації ця кооперація не зробить їх аж занадто сильними, бо вони завжди будуть відставати. Але це посилює їх позиції так чи інакше. Не критично зрозуміло, але ну, це плюс до них. Але з іншого боку, ну, ти реально об'єднує. Оце повторення цих голівудських фільмів про від зла, там доктор зло, який сидить, і... причому пародійних голівудських фільмів. От як ми тільки що згадували Армагеддон на початку, де цей комічний російський космонавт виявився набагато кращий, ніж в реальності, ну то в реальності це набагато більш комічно, ніж те, що зобразували колись у 90-ті голівудські режисери. Так і насправді ця віць зла, яку зараз вибудовує е, Путін. ну дивіться, Є Путін, да, цей бункерний дід, є якісь аетали, є божевільний кін, не з Миколаєва, кім, той кім нормальний, а божевільний кін з Північної Кореї, є Асад, який вусатий тиран, паруха в крові. А, є ще Бу Лукашенка. Забув про Лукашенка, ще один божевільний е, товариш. І оце все так досить комічно виглядає, особливо на фоні того, що паралельно американці дуже активно будують коаліцію цивілізованого світу. І минулого тижня най найважливіша подія сталася це візит пана Байдена на близький схід. Що там відбулося, звісно, найбільша увага була приділена зустрічі в Аравії. Чому е, для нас важливо, бо це дає надію на збільшення видобутку нафти і вплив на ціни нафти на ринку. Це важливо як для Байдена, так і для нас. Це важливо для нас, тому що це впливає на Росію. Це впливає на нашу економіку також. Звісно, ми бачимо імпортні ціни. І як буде рухатися курс гривні, так буде рухатися далі насправді і ціна на заправках. Я кажу про офіційний курс гривні. Але вартість галона пального для американців також дуже важлива. Це нація автомобілістів і для американських політиків дуже-дуже важливо впливати на ту ціну для того, щоб люди не виступали так проти. Там навіть відбулися опитування на цьому. Тижні здається, і там, наприклад, 70% демократів готові навіть терпіти здорожчання пального для підтримки України у республіканців. Ця цифра десь близько до 50% менше. І тут, на жаль, ми бачимо цей вплив Трампа дуже негативний через Fox News. Оце Трампа і ізоліністка крило Fox News. Те, що вони на жаль зараз використовують тему бензину здорожчення атаки на демократії, на демократів на Байдена. Ну як просто звичайна політична боротьба всередині сполучених штатів з використанням української карти. І Якщо зазвичай республіканці навпаки були і прихильники республіканців найбільшими прихильниками боротьби з Росією і України, то зараз ми бачимо викривлення, і це викривлення, виключно робота Fox News і Трампа. Що знову ж таки повертає нас думки, що є величезні ризики повернення того Трампа і зміни американської політики, так чи інакше. Але тобто, до бензину, цей візит мав стати визначним з точки зору впливу на ринок пального. Чи став він чи не став, ми подивимось, чому? Тому що ніяких прямих рішень після цього не відбулося. Але що мене робить оптимістом в цьому питанні, тому що те, що Байден полетів. Саудівської Аравії. Це була величезна послуга принцу Саудівської Аравії, Салману. Ми вже кілька разів тут в цій передачі розповідали історію про ставлення і про ситуацію Салмана. Після того, як його люди порізали просто порізали на шматки у Стамбульському консульстві Саудівської Аравії Хашогі, він став нерукопожатним в світі. Він став вбивцею. Да, і так його сприймали, в тому числі американське суспільство. І це зробить його життя, прямо скажемо, не таким радужним. Йому це не подобається. Особливо на фоні того, що зараз реально Саудівська Аравія править він, і більше він там багато реформ запускає, які мають зробити Саудівську Аравію кращою країною. Саудівська Аравія це так дуже жорстка, дуже клерікальна країна. І він поступово намагається її змінити. І ці реформи, в тому числі, під потребують і підтримки зовні. Але от він потрапив у цю ситуацію, коли суспільство американське вважають його вбивцем, а отже, американська влада не може з ним контактувати нормально. І для Байдена, Байдена, був величезний електоральний ризик. Його там шпиняють і шпиняють в Сполучених Штатах за зустрітися з Салманом. І вони так зараз пандемія допомогла вирішити проблему рукостискання. що... Там вже питали дуже часто Байдена перед цим, як ти зможеш потиснути руку Салману і так далі. Ці ж руки в крові. А вони кулачками зустрілися. І от, оскільки Байден зробив Салману таку послугу, я думаю, що Саудівська Аравія не може не відповісти. Ба більше, я думаю, що навіть перед візитом обговорювалася тема, що Саудівська Аравія зробить, якщо візит відбудеться, і якщо Салмана повернуть за стіл світових лідерів. А це реально повернення його. І це таке філософське питання, чи має право повертати людежерів у боротьбі з більшим людежером. Але для нас, українців, це дуже вигідно. Для нас, українців, важливо, щоб Саудівська Аравія збільшила видобуток. І чесно, от мені начхати там, кого він там порізав. Бо більше я розумію, що таке Саудівська Аравія, що та країна він набагато більш продвинутий правитель, ніж в середньому Саудівській Аравія. Набагато більше. Вибачте за таке порівняння, але це як Чорновіл в Україні в 91-му році. От Україна тоді до нього була не готова. І тому його не обрали, обрали Кравчука, і ми пішли цим шляхом пітляння. Да? У судська Аравії нема виборів, він принц, да? він отримує владу і вже де-факто її отримує, просто тому що він її успадковує. І він змінює цю країну. І да, ті методи, які він використовує, неприйнятні в цивілізованому світі. В Україні вони неприйнятні. Але знову ж таки є така фраза, вона в в обидві боки використовується, що інші, інша країна це як інший час, там все по іншому. Тому мені от нехай саудовсь, саудівці самі судять хаш, по вбивству хашогі і визначаються, як ставитися до Салмана. А мені важливо, щоб він збільшив видобуток нафти для того, щоб прижати росіян. І тому я дуже підтримую цей візит Байдена. І тому я дуже очікую найближчі тижні побачити, що буде і не буде зроблено. Як Саудівської Аравії, так і ОПЕК, всім ОПЕК. І знову ж таки, мені було б дуже дивно, я б дуже здивувався, якщо б там не було жодного результату, тому що ну, дивно. Да, що Байден просто взяв і поїхав, просто перейшов всі ці червоні лінії американського суспільства, лівого американського суспільства, ліберального американського суспільства, суспільства там CNN і так далі, просто ні за що. Ні, навряд чи він це зробив. Тому тут очікуємо результату, і я тут оптиміст. Але я ж з самого початку говорив, що те, що відбувалося під час близького сходу, це протилежна. Зеркальне чи навпаки, Путін зеркалить те, що робить Байден у своєму комічному зеркалі, е це коаліції, бо до цього була зустріч в Ізраїлі, де була Ізраїль, не Арабські Емірати, Індія і Сполучені Штати, і оце затягування Індії у проекти Індотихокеанського регіону без Китаю, е близький схід Індія Сполучені Штати, де штати виступають і драйвером, і модератором процесу. Це намагання якраз збудувати більш міцну коаліцію. Вільного світу проти автократії, тому що да, зрозуміло, Індія намагаються відсунути від Китаю, але й від Росії зараз також, тому що ця купівля Індією російською нафти це проблема. Проблема впливу санкцій на Росію, які поки що недостатньо сильні. І ті угоди, які там укладалися для нас, це якийсь темний ліс. Ну як там, там про 5 g мова йде, там про технології йде. Україна, на жаль, дуже далека від цього. Але для нас важливо, що ця побудова коаліції в нашу підтримку, в тому числі, намагання вибудувати цю коаліцію, намагання відсунути Китай і Росію подалі. Ну так, да, а сьогодні Путін буде у Тегерані і буде зустрічатися там з Мулою і формувати оцей світ зла. Що ж? Удачі там Там буде також Ердоган до речі, і на цій зустрічі планують обговорити перспективу зернового експерту з України. І, от це така дивна для мене тема, тому що от пройшли ці перемовини. Звісно, будь-які промови з росіянами це промови з росіянами. Звісно, довіряти ми їм не можемо. Там від п'яти людей в цій делегації двоє представляло гру. Да, да, ми це знаємо. Але ці перемовини і цей потенційний результат абсолютно позитивний для України. Але стільки зради, скільки я побачив за останній час з цього приводу, на голову не налазить. Причому зрада, вона така двохтипна і та, і та, як на мене, нікчемна просто. Перша зрада. Як так? Е Вивіз українського зерна буде коштувати е, перемир'я і не буде українського контрнаступу. Люденьки добрі. Жоден контрнаступ не залежить від перемир'я біля Одеської області на морі жодним чином. Да більше навіть нема е, безмістовним є термін перемир'я на час вивозу зерна. Бо якщо порти відкриваються, зерно буде вивозитися постійно. Просто постійно. Та не буде там тижня, коли ми вивезли все зерно? Ні. На півроку буде, рік буде, нема такого періоду перемир'я, і все, про що вони там говорили. Про те, все, про що писав Wall Street Journal, стосувалося перемир'я саме там, десь біля Одеського моря. Тобто, якщо будуть ці кораблі йти з нашим зерном, росіяни по ним не будуть пуляти. От і все. Зради тут нема ніякої, нема ніякого перемир'я Херсонщини, немає ніякого зупинки нашого контрнаступу, намагання забрати українську землю. Нема жодного. І ще одна така тема, яка я знову ж таки бачив це багато в Фейсбуці, воно розповсюджувалося. Це каже про те, що напевно ця тема популярна. Каже: якщо от українці вмирають, а ми будемо давати їм зерно. І що? Ще ідея така, що нехай ці африканці вмирають. Бо нам також важко. Ви серйозно люденьки? Країна, яка пережила голодомор, каже, що нехай люди від голоду вмирають десь там у Африці. Причому що це ж наш інтерес, щоб вони не вмерли. Наш інтерес, тому що це українське зерно, не державне зерно, не зерно якогось там корупціонерів, кого ви можете назвати будь-яке прізвище з політиків. Це зерно українських аграріїв, яке має бути вивезено. Тому що вони його зробили, щоб його продати. Нам в Україні такого зерна не потрібно. Нам треба його вивезти, продати. Аграрії мають отримати експортну виручку, мають завести її в країну, мають звільнити елеватори для зерна майбутнього врожаю і мають інвестувати в те, що буде на пасівній наступного року, щоб врожаї продовжувалися, щоб люди не втрачали роботу, щоб українська гривня підтримувалася. І коли на фоні цього люди говорять, що. А от не будемо вивозити зерно, нехай вони також страждають, нехай ці африканці голодують. Що серйозно, і це багато людей каже. І мене це от реально вибісило минулого тижня, коли це було дуже часто траплялося. Можливо, там за цим стоїть якась політика і намагання там, певних політичних сил розігнати якусь зраду. Ну, люденьки, як ви можете на таке вестися? Це ж реально, по-перше, це тупо, На зло бабуш відморожу вуха. Да, бо нам потрібно його експортувати, а ні, ми його не будемо, щоб ви там всі повиздихали, щоб ви розуміли, як нам тут важко. А по-друге, ну чим ми тоді відрізняємось від росіян, якщо ми дозволяємо собі такі думки, що ми заморимо когось голодом, щоб вони хтось зрозуміли, як нам треба більше допомагати. І це от божевілля, ці дві, дві божевільні зради, які... Емоційно прикривали цю історію зерно. Емоційно, тому що знову ж таки раціонально це дуже вигідна нам угода. Дуже вигідна. Емоційно, так, да, там є момент, наприклад, коли росіяни будуть перевіряти десь там біля Стамбулу е кораблі на наявні чогось. І мені також неприємно, що якісь росіяни дозволять собі, собі щось перевіряти і е шукати в українському зерні не знаю кого. Але ну слухайте, це той шмат м'яса, який ми кидаємо росіянам, щоб вони задовольнилися і пішли на угоду, яка їм тупо невигідна. Бо на цю вони нічого не виграють від цього експорту. Там була ще зрадника, що американці відміняють на цьому тлі якісь санкції. Ні, це неправда. Жодні санкції американці не відміняють. Вони тільки заявили, що раніше не було і далі, і зараз немає санкцій на продовольчі е, товари з Росії і на. Експорт продовольства з Росії і експорт добрив. Чому так не було і не буде, і це не впливає. Бо, власне, це є ризики світової продовольчої безпеки. Ніхто не буде в ці гратися. І все, ніхто, ніхто заради чого? Ще більш божевільно, я бачив, ідею, що Путін замість цього отримує вільний транзит до Калініграду. Серйозно? Той Калініград Путіну до одного місця. Ну, чесно. Йому важливо задушити Україну, він воює в Україну, і е, придушення нашої економіки е, для нього номер один. А закриті порти це реально придушення нашої економіки. Це величезні відсотки ВВП, це величезні відсотки валютної вирочки, це курс гривні, на який українці дуже часто дуже чутливо реагують. І що Путін бо розміняє це на трошки дешевший, трешу, трошки дешевшу доставку товарів до Калініграду. Серйозно, комусь там взагалі байдуже, як ті товари потрапляють до Калініграду? І що там їдять люди у Калініграді? Ну, йолки палки ну давайте думати головою. Єдина, мож... Єдина причина, по якій Росія може піти на цю угоду, це тиск, тиск з боку, напевно, Китаю і з боку африканських країн. Але африканські країни на Росію можуть тиснути так собі, а Китай може. Бо Росія зараз власне стає повністю залежним сировинним придатком від китайців. А китайці, по-перше, для них важлива ціна на продовольство у світі. Одна така новина про те, що українські порти можуть бути розблоковані, спричинила значне падіння цін на продовольство у світі. Тому для Китаю це важливо, бо є більше ніж півтора мільярди голодних китайців. І плюс Китай грає роль ключового гравця. Вибачте знову за Каламбур у Африці. І там в Африці. І їм вкрай важливо зберігати цю роль. І напевно африканські країни приходять до Китаю, кажуть, порішай, ти ж тут у нас папа, головний, ти сказав, що з тобою можна все що завгодно, порішай. І напевно китайці під ковдрою рішали. І, власне, не виклюють знову ж таки за спекуляції, що ті речі, які там заяви Казахстану, наприклад, да, ті демарші, які влаштовував, така вони також були пов'язані з, з меседжами, які Китай намагався передати Путіну. Тому ця угода ще не підписана. Якщо вона буде підписана, це буде величезна перемога України. Бо протистояння у сучасній війні, особливо та війна, яка в нас зараз вже йде, це не близьковична спецоперація, яка у Росіян не вийшла. Це війна на виснаження. Це дуже часто війна на виснаження економік. І нам важливо, щоб наша економіка не виснажилася так сильно і так швидко. А для цього нам потрібні відкриті порти, принаймні для початку, для нашої аграрної продукції. Тому що це мільярди доларів, це мільярд доларів експортної виручки щомісяця, да і а потім можливо, якщо це вдасться стабілізувати там ситуацію з портами, то ми вже побачимо, наприклад. І якусь експорт української руди української металургії, бо металургія, та, яка залишилася поза Маріуполем, та, яка є на, зараз на підконтрольній території, вона не може працювати, бо не може це експортувати. І це також парти, це західні кордони, і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Тому нам важливо, щоб наша економіка не виснажувалась так швидко. Як російська, ми і так давайте зрозуміємо, ми цього року впадемо сильніше, ніж Росія, бо бомблять наші міста, бо заблоковані наші порти. І нам допомагає світ, але все рівно не повністю. Да? Повністю наші дірки не закриваються. Нам важливо, щоб наша економіка хоч якось трималася. Це і важливо, щоб люди не шукали шляхи, як перейти кордон, і бо ми ж знаємо, що українці шукають і виходять. Якщо тут буде хоч якась робота, це буде збільшити шанси, що українці будуть залишатися в Україні. А це вже питання потім на відбудову. Бо насправді, справді найважливіша історія, що станеться після війни, це кількість населення України після війни. Бо депопуляція була нашою найбільшою проблемою і перед цією війною, а після стане ще більше. І втримати тут людей, стимулювати людей залишатися в Україні дуже важливо. А грошима держава не може. Ну немає у держави зараз грошей і не буде найближчим часом з таким дефіцитом бюджету. І тому важливо, щоб підприємства працювали, важливо, щоб бізнес працював. І тому так важливо для нас відкриття цих портів. І... От знову ж таки, з раціональної точки зору тут нема жодного приводу для зради. Так, да, росіяни можуть якось там не виконати свої домовленості. Можуть. З росіян станеться. Але ну добре, тоді просто зупиниться потік кораблів. Те, що росіяни не будуть робити десантні операції в Одесі, наприклад, ну, по-перше, без підтримки суходолу, це не має сенсу. А по-друге, у нас є ракети гарпун. Слухайте зараз е з хаймарсами, з гарпунами. Росіяни вже з Севастополя виводять свої кораблі в новоросійськ, туди-кудись далі під Сочі, щоб вони не були уражені. Тому думати вони зараз не думають про якусь десантну операцію в Одесі. А на такому тлі е, ризикою, що розмінування портів е, призведе до атаки на Україну, збільшення цієї атаки, ну вони мізерні. І ви ж розумієте, що ці ризики також їх розуміють військові. От е, Хіба б умовний залужний, якому ми всі довіряємо, от реально ми всі довіряємо. Да? Це, напевно, людина з бездоганною зараз репутацією е і з бездоганним е управлінським досвідом в війні. Так от, ми що думаємо, що ця людина вона б промовчала, якщо б бачила ризики десанту в Одесі на тлі цих перемовин? Чому ви так погано думаєте про залужну і про українських генералів? Не мовчали б вони, а вони мовчать, це означає, що з ними все погоджено. Це означає, що вони дали добро і сказали, да, ми не бачимо цих ризиків. Але ні, хтось там з Фейсбуку чи з нас де, бачить ризики чогось там і кричить. Ну, мені це дуже неприємно, тому так багато часу цьому приділяю, тому що мені здавалося що українці дуже подорослішали за останні півроку. І ми дійсно ну, ми постаріли, ми подорослішали. А оце от прояв інфантильності, яку дуже часто ми бачили перед війною. І от давайте, давайте з ним щось робити. Тому зернова угода буде поразкою Путіна. Так само, як і поїздка Байдена до Саудівської Аравії, це поразка Путіна. Що Байден поїхав туди, так само, як і той цирк, який зараз Росія влаштовує з газом в Європі. Це все рівно довгострокова поразка Путіна. Що там відбувається? Звісно, Європа не вчиться на своїх помилках, вони йдуть на зустріч Газпрому там, з турбіною. І це призводить лише до того, що Газпром ще, б... ще, ще, ще більше зменшує поставки свого газу в, Рос... в Європу. Ціна газу там 1700-1800 доларів, це якесь божевілля. Е... І та -таки, таких мізерних поставок російського газу не було ніколи. Тобто Росія поповні використовує газ як зброю те, що вона робила з Україною. 2006 року, 2013 року, тобто ми вже пройшли ці газові війни. Ми це вже проходили. І результат один і той самий: Росія втрачає український ринок. І якщо я згадаю 2005 рік, Україна тоді імпортувала по всім схемам з коренерго 50 мільярдів кубометрів газу. 50! зараз наш імпорт перед війною був 10. І це все результат, тому числі от, цих от російських воєн, які призводять тільки до одного зменшення нашого споживання, більшої енергоефективності і переорієнтування на домовленості не з Газпромом. Чому Путін думає, що вийде з Європи щось інше? Ну цікаво, можливо, знову ж таки він вирішив, що все рівно все рівно Європа відмовляється від російського газу. Тому я прискорюю цей процес, ха-ха-ха, влаштую їм економічну кризу. Вчора в Європі Європейська комісія, здається, вийшла і сказала: ми вже розробляємо, у нас чіткий є план, що буде, якщо Росія повністю зупинить поставки газу. І тоді це призведе до втрат зразного. Втрат на рівні півтора відсотки Що це означає? Що якщо європейське ВВП мало б зростати на 5%, то воно зросте на 3,5. Зараз там прогнози казали десь два з чимось, там 2,2. Це означає, що європейське ВВП все рівно буде зростати, але на 0,7%. Тобто, ці всі танці з бубном, які використовують росіяни, обмеження газу, нищення майбутніх постав газу, бо навіть радянський союз ніколи не йшов на Такі енергетичні війни. Вони завжди були. що б не було, вторгнення в Афганістан. Там, байдуже, що б не робив радянський Союз, які б санкції вони не отримували? Радянський Союз ніколи ніколи не грався з темою газу і нафти, не, ніколи не перекривав газ. Тобто кремлівські старці були більш розумні, ніж ті кигибійські кремлівські старці. Да, зараз А Путін грається. От він може обнулити навіть поставки газу. І до чого це призведе? От цього року Газпром ще заробляє гроші, бо ціни на газ дуже високі. Вони навіть зараз, коли продають там мізер, вони частково, напевно, навіть не програють, бо це просто ціни божевільні. да? Але наступного року цей дохід від європейського ринку просто буде нуль. От просто чистий нуль. Вже навіть в німці почали говорити про незакриття тих атомних станцій, які мали б бути закриті цього року. А для них це така дуже сакральна тема. Отже. Європа прилаштується. Так, да, буде важка зима. Вона буде важка в Україні, буде холодна, буде холодніше в Європі. Певні підприємства постраждають, буде оце умовне падіння ВВП, не зростання ВВП. Може, може навіть Путін спровокує цим як останній такий горішок в економічну кризу світову, рецесію і так далі. Але ну, знову ж таки, рецесія для Європи ну, не буде зростання 1%, буде падіння 1%. В Штатах те сама історія. Але з Росією вже зовсім інше. Бо, по-перше, наступного року в них не буде доходів від газу. В них залишиться Китай, але в Китаї там якісь бартерам, шмартерам, дуже дешево вони продають цей газ е і все. Більше нікуди. А Європа перелаштується. Вони там вже поїхали з Азербайджан, домовились там більше газу з Азербайджаном, більше, більше газу з Алжиру, е більше Норвежського газу, вибудують інфраструктуру Еленджі-Термінали. Зараз. Е Повернули до життя вугільну генерацію, атомка не буде закриватися в Німеччині, і як результат, Європа наступного літа не буде купувати російський газ, і з ними все буде окей. А Росія А, втратить доходи Нафтогазові. А традиційно це було чверть в їх доходів. А з нафтою там окрема історія. Бо якщо Путін дійсно спровокує рецесію світову, то це перш за все буде бити по російській нафті. Ну, паціння на нафту, в принципі, але враховуючи, що Росія продає дешевше, менше об'єми вже зараз із величезним дисконтом, то і від, що буде під час рецесії, яка спровокує падіння глобального попиту. Тому всі ці кроки, вони божевільні, да? з точки зору впливу на власну економіку. І саме тому нам важливо протриматися так зараз проти російської навали, тому що з кожним днем. Вичерпується той потенціал. Структурна трансформація, про яку говорила Не вже розпочалася. І ми бачимо, то там, то там якісь заводи зупиняються, чи то російський бізнес просить зменшити етикетки на, при випуску, тому що е, бумаги немає і чорнил. Да, тому виходить якийсь божевільний, ну не божевільний, якийсь чиновник російський каже, а, ми дізналися, що біла бумага це погано для зору. Краще, щоб вона була не біла. Ну, ви розумієте, що там відбувається, а потім ще зупиняється поставка газу, а потім ще питання нафти. Тому нам важливо протриматися цей час. Важливо протриматися без якихось внутрішніх заворушень, без якихось зрад і протримати власну економіку. Тому що падіння економіки, сильне падіння курсу, зростання безробіття завтра буде підточувати нашу спроможність вести супротив. Путін, можливо, на це і розраховує. І тому для нас економічні питання вони більш важливі, ніж видаються наразі. Тому що так, зараз це питання життя і смерті. Це зараз питання війни. І війна впливає на економіку. Але економіка також впливає на наше суспільство. А далі бідність може негативно збільшення бідності, рівня бідності, може негативно вплинути на стан нашого суспільства і на готовність вести війну на цю єдність. І тому нам дуже важливо цю єдність втримати. А це вже, власне, і говорить про те, що будь-які кроки, які покращують нашу економічну ситуацію, вони є позитивні. Бо ну ніхто не хоче залишитися і сам на сам з Путіним, і ніхто не хоче підписувати якийсь поганий мир, тому що в нас вже немає сил вести війну далі. От ми маємо будь-що зробити, тому що в довгостроковій перспективі ми. Виграємо час, грає на наш бік. Це виснажує економіку Росії, це дає нам більше озброєння. Але ми маємо самі протриматися цей час. Бо ми вже бачимо, як там російська пропаганда намагається розхитувати. Так, да, вони хизуються, що звільнили там того самого Бориса Джонсона. Ну, його ще не звільнили, але скоро замінять. Там вже на фінішну пряму виходить конкуренція між трьома лідерами консерваторів. Вони так сруться один з одним, нашим політиками не снилося, щоб ви знали. Але кожен з них, кожен з фаворитів є ще більшим русофобом, ніж є Борис Джонсон. Тому за русофобію британського нового голови нам не треба хвилюватися. Там той самий фаворит. Голова фінансового відомства британського Раші Сунак, здається, я можу помилитися, вибачте, що він, наприклад, вже заявив, що він свій перший візит зробить в Україну. Прилетить до Зеленського, підтримати його. Він це вже заявив на дебатах. Ну а про Лістрасу годі говорити. Ця жінка, яка здається, є червоною. Гарчинкою для цього російського міду, які там реагують і знов конкурують один з одним, як би її образити. Тому там питань не буде. Да? Але це розхитування економічне, воно відбувається. Є питання подраги, бо зараз знов політична криза в Італії, це дуже часто трапляється. А от там от, на жаль, популістичні партії е дуже часто були під російським впливом. І ці п'ять зірок, і партія Берлосконі, і так далі. Але от що? В цій історії мені подобається. Там вийшов міністр зовнішніх справ і сказав, що треба вберегти уряд Драгі, бо без уряду Драгі е, Італія буде не так спроможна підтримувати військову Україну. Можливо, не буде, і тут ще так важливо, бо Україна може звернутися на звернути увагу на зраду, що ой нас не будуть підтримувати. Але ні, це про що говорить така фраза: що, звертаючись до італійців, а італьясь, італійські політики, коли говорять про внутрішню італійську кризу, завжди звертаються до італійців. Намагаючись змінити суспільну думку і, от, намагаючись змінити суспільну думку, він апелює до важливості підтримки України. Про що це говорить? Про те, що він знає, що для італійського суспільства так важливо підтримувати Україну, що вони можуть не піти на певні там кроки, або можуть забезпечити йому підтримку. І для нас це чудова новина, що він таке говорить. Хоч дуже погана, новина, що Драгі хитається. Бо Драгі це найкраще, що могло статися з. Італійським урядом за останні там 20-20 років. І з точки зору підтримки України, і з точки зору підтримки економіки Італії також. Тож, напевно, скоро буду закінчувати. І в п'ятницю, в п'ятницю я буду тут вже з Віталіком. Ми будемо говорити про нові теми, і будемо. Знову ж таки, поки мене тут немає, я прошу вас, будь ласка, ну не ведіться ви на ці фейки, не будьте інфантильні. Не повторюйте історію минулого тижня, коли ми всі чекали 15 липня, що зараз прилетить Путін, і всіх розбомбе, і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Ми поширюємо ті фейки, які бажає поширювати російська пропаганда. Вони хочуть створити паніку в Україні. Вони щось закидають, а українці раді підтримувати ці речі. Так само, як і була історія з американським посольством. Американське посольство постійно протягом війни зазначає, що для американців небезпечно бути в Україні, але одну таку фразу вихопили, розкрутили і почали лякати, що це означає, що зараз будуть бомбити Київ. Хоч посол посміхається, ходить по Києву, і поки знову ж таки, давайте так. Поки американське посольство в Києві не треба хвилюватися про ядерний удар по Києву чи про супер-якийсь атаку. Тому. Давайте будемо мати холодний розум. Це важливо. От холодний розум це те, що нам має допоможе встояти. Бо перші місяці гаряче українське серце грало основну роль. А зараз холодний розум. Коли ми говоримо про економіку, коли ми говоримо про зерно, коли ми говоримо про там те, що відбувається зі зброєю в Україні, чи говоримо про плани Путіна знищити Україну. Це завжди треба говорити з холодним розумом. І завжди треба розуміти. Що не треба підігравати ворогу. Тож, я вас полишаю, сподіваюся, що ми будемо трошки більш впевнені і трошки більш холоднокровні найближчі кілька днів. А потім з Віталієм ми повернемось і вже поговоримо про щось інше. Може, Віталій розкаже, де ж він шлявся весь цей час. Всім па Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.